Доброго дня, на годиннику 17:00 ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Станом на 15:00 в області офіційно зареєстровано 17 нових випадків COVID-19. Це останні дані на цю годину. З них 11 – контактні особи з Городищенського чоловічого монастиря, що на Шепетівщині, троє з міста Кам'янець-Подільський та ще троє з Кам'янець-Подільського району. Загалом в області від початку пандемії лабораторно підтверджено 252 випадки на COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, від COVID-19 одужало 64 особи, семеро з яких сьогодні, один з обласного центру та шестеро зі Старосинявського району. Їх одужання підтверджено двома поспіль негативними ПЛР-тестами. 9 жителів області від початку пандемії померло. Нагадаю, вчора на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 221 випадок COVID-19. 19 ромів, яких вчора відправили з Івано-Франківська, приїхали до села Глушківці Ярмолинецького району, що на Хмельниччині. Через відсутність транспортного сполучення вони звернулися до міського голови Івано-Франківська, аби їм надали автобус. Про це Суспільному розповів один із членів цієї родини Микола Рошташ. Як ромів зустрічали на Хмельниччині, бачила Анастасія Збродова. Приїхав з Івано-Франківська в село Глушківці Ярмолинецького району, що на Хмельниччині, Петро Рошташ. Чоловіку 27 років, з дружиною в них 7 доньок. Розповідає, в Глушківцях придбав будинок та наразі оформляє на нього документи. Поки будуть родиною жити в двоюрідного брата. Думав, краще вдома бути, ніж десь побути там. Ми попросили у Франківському голові там транспорт. Він дав нам транспорт, ми приїхали. Я тут не прописаний, я тут хату купив. Але доки я перепишу хату, чи як там, чи зроблю документи, це є, але треба переписати. Чоловіка з родиною на Хмельниччині зустріли медики та правоохоронці. Петро каже, з розумінням до цього ставиться. Зараз таке обстоятельство, якби люди всі бояться. Я розумію, це ж не ігрушка, це ж життя. Да, ну і у нас би була така поведінка, якби примерно когось щось привезли, там ми не знаємо, звідки вони і що вони там перебралися. Петро додає, з Франківська на Хмельниччину приїхали його теща, брати, сестри та їхні діти. Його брат, 20-річний Микола Рошташ, каже, сім'я родом з Закарпаття, Франківську займалися торгівлею. Через карантин заробітків не стало, додає, придбали хату на Хмельниччині до карантину, бо влаштувала ціна. Тут ми дали 2000 доларів за хату, а там 10-15. За такий будинок. Про зустріч у селі каже так. Нормально, але трошки людно, треба такий кіпіш піднімати. Зато, слава Богу, всі ми здорові, нічого нам немає. Провірились 3 рази, там в Франківську провірялись, тут іще провірили тільки що. Та добре, що хоча б додому привезли. Усіх 19 ромів оглянула сімейна лікарка Солобковецької амбулаторії Стефанія Козир. По температурному скринінгу температури в приїжджих нема. Скарг з боку по здоров'ю, з боку батьків і дітей нема. Виконуючи обов'язки старости села Глушківці, Микола Гранчак зустрів нових жителів села особисто. Народ дуже стурбований, дуже переживає. І це ще не кінець вам. Це не кінець. Люди ще всі просто не знають. Вони зроблять пост, що вони нікуди не будуть ходити. Вони їх зроблять такий карантин, який положено, розумієте? Вони будуть швиндятися, лазити по селі, по погрібах, кури красти в людей, замки зривати. Вони ж робити не хочуть. Житель Глушківці Вадим Малахівський каже, не знав, що у нього будуть нові сусіди. Цікаво, просто був на подвір'ї, думаю, скільки машин поїхало, цікаво, що сталося. Та треба дивитися, ну які вони люди, чи вони без вірусу, без нічого, щоб знати, ну по сусідці нашому нічого. Житель Глушківців Ігор Хадик проти приїзду нових сусідів у село. Що в Солобківцях циганів нема, навіть одної сім'ї нема в Солобківцях. А в Глушківцях самі, далі йду самі ні цигани. Бо я тут всі в селі вірюсь, я живу через хату, розумієте чи ні? Голова Ярмолинецької райдержадміністрації Василь Гуменюк говорить, роми 2 тижні перебуватимуть на самоізоляції. Це вперше, але я не бачу проблем. Ну, якщо люди не мають де жити, да, не мали за що жити в Івано-Франківщині, звернулися до соціальної служби, щоб їм надали транспорт приїхати сюди на батьківщину.
по їхніх словах, так як вони говорять. Ну, ми від себе зробили все, звернулись до поліції, звернулись до лікарів, зробили температурний скринінг, перевірили документи. Наразі ще все добре. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, 22 квітня працівники Івано-Франківського обласного управління поліції відкрили кримінальне провадження щодо міського голови Франківська Руслана Марцінківа через висловлювання, в якому йшлося про те, що ромів з міста треба вивезти в Закарпатську область. Кош цигани, ні, верніше особи ромської статі. Статі. Ми ж уже бус давали, вивезли їх на Закарпаття. Чого вони далі тут? Ну дали бус, уже відвезли. Бус 12 людей відмовилися їхати тоді. Ну це ваші права, чого не запакували? Перший допит у цій справі мав відбутися 28 квітня, але його перенесли на 1 травня через відсутність адвоката Руслана Марцінківа. 1 травня міський голова в якості свідка дав пояснення слідчим в міському відділенні Нацполіції. Його допитували щодо двох кримінальних проваджень – за фактом заклику до примусового переміщення людей та за фактом роботи міських ринків. Чи не було тиску на родину Рошташ, яка переїхала на Хмельниччину з боку міської влади Івано-Франківська? Суспільне запитало у голови об'єднання ромів на Закарпатті Мирослава Горвата. За його словами, жодного тиску на сім'ю не було, і він з ними періодично перебуває на телефонному зв'язку. Не було ніякого тиску. Я вам більше хочу сказати, що я залишив свої візитівки людям. Люди періодично мені дзвонять, ми з ними періодично на контакті. Штрафні санкції можуть застосовувати туристичні фірми проти своїх клієнтів, які через карантин не можуть скористатися путівкою та виїхати за кордон. Про це Суспільному розповів директор одного з турагентств обласного центру Олександр Мерзенюк. Каже, зараз відмовляються від поїздок та здають туристичні путівки хмельничани, які бронювали відпочинок на травень-червень. Додає, туроператори нині працюють у збиток та пропонують клієнтам переносити поїздки навіть на наступний рік. Деталі у нашому сюжеті. Хмельничанка Роксолана купувала путівку в турагентстві ще в лютому місяці цього року. Проте через карантин дівчині довелося скасувати свій відпочинок. Дата туру мала бути 8 травня. Це мав бути подарунок моєму чоловікові на день народження. Навіть замовила в турагенції ще подарунковий такий сертифікат. Проте довелося скасувати тур, оскільки розпочався карантин. І анулювала я своє замовлення ще в березні місяці. Тобто за місяць ще до початку туру. Дівчина додає, просто повернути гроші за путівку турфірма відмовилася. Повідомила, що будуть застосовані штрафні санкції, не дивлячись на карантин. Замовлення вони анулювали, про що вони повідомили у Вайбері. Проте щодо повернення коштів було неясно, оскільки повідомили, що повернення буде після закінчення карантину. Все має вияснитися після карантину. Але знову ж таки будемо надіятися на краще, що ми будемо і далі продовжувати подорожувати і насолоджуватися, отримувати позитивні емоції. За словами директора одного із хмельницьких турагентств Олександра Мерзенюка, якщо турист на період карантину відмовляється від поїздки за кордон, туроператори можуть застосовувати мінімальні штрафні санкції згідно угоди. В залежності від того, за який період він відмовляється від поїздки, він втрачає певну суму коштів. Це може бути як 10 євро, так і може бути 10%, в залежності від строку, до якого він буде їхати. Додає, що туроператори пішли людям на певні поступки під час дії карантинних заходів. Зараз пропонується всім туристам перенести їхню поїздку на більш дальший період. Можливо, це може бути кінець літа, можливо, це буде осінь. Можливо, навіть є такі періоди, що такі пропозиції, що пропонують перенести на слідуючий рік, на ці ж саме дати. Тому, щоб сказати, що туристи були у виграші в тому, що вони зараз будуть вимагати від турагентів повернення коштів, вони не виграють. Чому? Бо тому, що знову ж таки вони вимагають ці кошти у період дії форс-мажор. Олександр Мерзенюк вважає, що туристична галузь найбільш постраждала в період карантину. Враховуючи те, що ми якраз попали на другу фазу раннього бронювання в період карантину, звісно, ми не то, щоб сказати, що ми терпимо якісь збитки, ми недоотримуємо прибутки. Більшість туристів, які планували свій відпочинок і не встигли забронювати, вони вже в більшості випадків в цьому році не полетять відпочивати. Всі кошти, які у нас були заброньовані туристи в лютому, ми всі передали туроператору. Відповідно, ми, можна сказати, ще
недоотримали певну свою комісію. Адвокатка Анастасія Плещинська розповідає, що під час карантину дійсно є проблема відшкодування коштів в туристичних фірмах. Якщо турист уклав договір з туроператором про надання туристичних послуг і хоче повернути свої кошти, він має право це зробити. Але потрібно звернути увагу на наступні моменти. Туроператор поверне лише ті кошти, які він не використав. Майже 90% коштів використовують туроператори під час бронювання туру, на поселення, на переліт, на інші послуги. І лише частково це безпосередньо послуги туроператора або турагента. Адвокатка додає, найкраще вирішення питання із туристичними послугами – це домовитися з турагентством відповідно до умов угоди. Найкраще все ж таки йти на компроміс з туроператором, для того, щоб не завдавати збитків туроператору, це по-перше, і по-друге, для того, щоб все ж таки зберегти свої кошти і мати можливість через певний період все ж таки поїхати в довгоочікувану відпустку. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин у підсумковому випуску.